під час моєї каденції Верховної Ради. Це перемога, скажи. Це перемога. Дякую вам. Це наша перемога. Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Скажи, що за це? Що перемогли, що дякую. Їдемо. Підруги. До інкомат зараз не працює. Це нема смислу. Значить, завтра їдемо. Ви тільки що, я кишу начерка Бендерана штабу сюди в Одесу. Піднімав. От, кажіть, що я начерка Бендерана штабу. Боже, нам командирано. А він вам розказує, він вам це розказує. Ви замерзли. А то можна заняти керівника начерка Бендерана штабу. Вони нас можуть і будуть. Я сама. Вони не хочуть. Під час операції не розумієш, що він читає. Просто відкривайте закон про соціальний захист. Син, якщо даже був на посаді службовця української армії, тобі ж сторож, він сторож, це мається на увазі вохр, якщо брати зараз, хто тут виконує обов'язки, вохр. Вохр охороняє об'єкти зі зброєю, тобто він має на це повне право. Є закон про соціальний захист, там чітко написано. Це просто вони намагаються, якимось чином... Я не в онлайн знімаю. А? Я не в онлайн. Та яка різниця в онлайн або не? Дай людям поговорити, подожди, не знімай. Ні. Там просто...